Продовжується інформаційний ранок на телеканалі АТР. Я дякую, що ви обираєте нас і залишаєтеся разом із нами. Це програма «Саба». Мене звати Аліна Блохіна. І це 29 листопада, середа. Яким цей день був в історії? Чим запам'яталося 29 листопада? Давайте подивимося у короткому сюжеті. 29 листопада 1947 року Генеральна асамблея ООН ухвалила рішення про розділення підмандатної території Палестини і створення там незалежних єврейської і арабської держав. Наслідком цього рішення стала поява держави Ізраїль. Цього дня 1999 року з метою запровадження атрибутів української державності указом президента було постановлено, що офіційними символами глави держави є прапор, штандарт президента України, знак президента України, гербова печатка президента України та булава президента України. 29 листопада 1899 року засновано іспанський футбольний клуб «Барселона». «Барселона» – найтитулованіший клуб Іспанії, що виборов 67 офіційних трофеїв. У 1899 році народився Григорій Стрілець-Косинка, український письменник, новеліст, перекладач доби розстріляного відродження, жертва сталінських репресій. Цього дня 2001 року від раку легень помер Джордж Гаррісон, англійський рок-музикант, співак та композитор. Найбільше відомий як гітарист гурту The Beatles. Власне, таким цей день був в історії. Чим запам'ятається нам 29 листопада 2017 року. Будемо слідкувати у нашому прямому ефірі. А я вже рада вітати гостя моєї студії. Це Олексій Якубін, політолог, кандидат політичних наук. Пане Олексію, доброго ранку. Доброго ранку. Власне, перше, про що я хочу вас запитати, от напередодні знайомилася з інтерв'ю Курта Волкера в одному з видань, і таку цікаву там побачила для себе і для наших глядачів інформацію про те, що він сказав, що Україна має бути готовою амністувати і надати особливий статус Донбасу, тому що фактично аналогічні вимоги ставляться до Росії, тож Україна так само має їх виконувати. От попрошу ваш коментар щодо цього. На які поступки можуть йти Україна і Росія у контексті того, що сьогодні має відбутися зустріч тимчасової контактної групи? Так. Дивіться, власне кажучи, чому Курт Волкер робив таку заяву? Він просто натякав, що ми маємо розуміти, що миротворці – це лише частина процесу мирного плану. Тобто політичну частину мінських угод ніхто не знімає з порядку денного. Тобто, наскільки я розумію, це був навіть, знаєте, такий натяк скоріше нашим народним депутатам, багатьом нашим народним депутатам, які вважають, що от миротворці, Верховна Рада проголосує за миротворців, і все. На цьому можна процес мирного врегулювання зупиняти. А Курт Волкер натякнув, що насправді це лише тільки початок. Потім має бути політична частина мінських угод, і ніхто не знімав з порядку денного питання про вибори, щодо амністії, щодо особливого статусу. Тобто, насправді, я думаю, що для багатьох наших політиків це такий своєрідний холодний душ, щоб вони не думали, що після того, як Верховна Рада проголосує за миротворців, на цьому все зупиниться. Знаєте, зараз багато говорять про те, що в активностях міжнародних переговірників навколо долі України часто бракує самої України. Чи погоджуєтеся ви з такою думкою? Чи достатньо зараз Україна шляхом міжнародної дипломатії виборює певні свої інтереси? Думаю, що насправді, може, як це не парадоксально звучить, я вважаю, що наразі головний інтерес України, так чи інакше, справді він кодифікований в мінських домовленостях. Тобто, за великим рахунком, те, що наша країна менше бере участь у цих, наприклад, в форматі навіть там Волкер-Сурков, хоча вона частково присутня, тому що Волкер після таких зустрічей приїжджає до Києва і він спілкується з нашими політиками різного типу, різного ж політичного напрямків. Тобто, власне кажучи, Україна присутня як така країна, щодо якої ведуться перемовини. Але ми маємо розуміти, чому так сталося. Це сталося тому, що за декілька останніх років наші політики не спромоглися зрушити мінські домовленості, не спромоглися реалізувати мінські домовленості, так як це передбачалось. Тобто не секрет, що коли вони були просто тільки підтверджені, було очікування, що там за рік
наші політики зможуть зрушити. Але потім рік, потім наступний рік, і процесу прогресу не було. І саме тому виходить, що як наші політики не зовсім справилися з цим завданням, виходить, що інші світові держави починають цей процес, можливо, не зовсім з нашою участю, але не без того, що з нами консультуються. Тобто вони вирішили, що потрібно цей процес брати в свої руки для того, щоб його активізувати. Зараз говорять у Раді Європи про те, що з Росії в цій організації можуть бути зняті санкції, запроваджені за її агресію в Україні, за анексію Криму, і вона знову отримує право голосу в ПАРЄ. Як гадаєте, чи ймовірно такий сценарій, і чому це відбувається? Це достатньо високий, ймовірність цього сценарію достатньо висока, тому що до того вже було прийнято певне рішення всередині Парламентської асамблеї Ради Європи, яке полягає в тому, що якщо країна працює в виконавчих комітетах Парламентської асамблеї Ради Європи, то вона має повернутися і в парламентську частину. А в виконавчих комітетах Росія працює. Тобто з високою долею ймовірності можемо говорити, що в наступному році справді Росія може повернутися до зали Парламентської асамблеї Ради Європи. Але чому це відбувається? Справді, я думаю, що тут не лише питання фінансів, тому що у нас в країні дуже часто це інтерпретується, що от Росія почала погрожувати, що вона вийде повністю з цієї організації, не буде сплачувати там 27 мільйонів, якусь певну суму, і оцю частку, і це так вплинуло на Парламентську асамблею Ради Європи. Насправді, я думаю, що головне, що вплинуло, це вплинула ситуація представництва. Парламентська асамблея Ради Європи розуміє, що вона, як Парламентська асамблея Ради Європи, може бути ефективна, в тому числі, коли там є і Росія. Тобто, більш того, саме в тому числі, коли там є Росія, ми можемо розраховувати, що ті декларації, які там приймаються, хоч якимось чином зможуть вплинути на ситуацію. Тобто на ситуацію в Криму, наприклад. Тобто, грубо кажучи, так само, як перебування Росії в Організації Об'єднаних Націй, також дозволяє нам деякою мірою на неї впливати за допомогою рішень, які приймає Організація Об'єднаних Націй. Тому що ми розуміємо, що Росія має право вето, вона входить в Раду безпеки і так далі. Тому я насправді з цієї ситуації повернення Росії не робив таку драму, як роблять частина наших політиків, які насправді в самому ПАРЄ загралися в політику. Тобто не є секретом, що у нас частина політиків ставила на іншого кандидата голову ПАРЄ, який програв. І відповідно тепер частина нашої делегації, яка опинилася в Парламентській асамблеї Ради Європи, вони відчувають себе як така, сторона, яка програла. Але знов таки не потрібно переносити ці політичні інтриги на державні інтереси. Тобто, на мою думку, присутність там Росії для нашої країни це буде навіть добре, тому що так чи інакше резолюції, які будуть прийматися, розроблятися, вони в тому числі будуть мати вплив і на Росію. Тим паче, що Парламентська асамблея Ради Європи ще до того ж прив'язана до суду з прав людини. Не слід про це теж забувати. І, відповідно, присутність Росії в цих речах дозволяє нам розраховувати на певний вплив Європейського суду з прав людини на ситуацію з правами людини, в тому числі, наприклад, в Криму. Минулого тижня відбувся саміт Східного партнерства. І, знаєте, я хочу запитати у вас про його підсумки, тому що ми бачимо, що у фінальній декларації немає жодного слова про європерспективи для України. І так само і президент Петро Порошенко поїхав на саміт вже з поганою новиною про те, що Україна не отримає 600 мільйонів євро допомоги від Євросоюзу. Про що свідчить от ця поїздка, цей саміт? Як ви оцінюєте його? Тут є декілька нюансів. По-перше, не слід забувати, що, в принципі, взагалі Східне партнерство з самого початку задумувалося як, знаєте, такий своєрідна альтернатива для країн, яких не готові зараз приймати в Європейський Союз. Тобто, хоча ці країни, які туди об'єднали, тобто Україну, Молдову, Грузію, Білорусь, Азербайджан, Арменію, ці країни, вони дуже по-різному дивилися взагалі на свої перспективи в контексті Європи. Тобто, частина країн декларувала свої євроінтеграційні спрямування, напрямку, тобто в тому числі наша країна, частина не декларувала. Наприклад, той же Азербайджан чи Арменія, вони так питання взагалі, або Білорусь, вони так питання взагалі не ставили. Тобто, за великим рахунком, Східне партнерство задумався як такий клуб країн, яких зараз не приймають Європейський Союз, але для них вигаданий такий своєрідний Європейський Союз 2, Східне партнерство. Але ми бачимо, що, в принципі, більшість країн, які зараз туди входять, такий формат не зовсім влаштовує.
Тобто, власне кажучи, наразі ми бачимо, що всередині східного партнерства відбулося таке розшарування країн. Є країни, які вже підписали договор про євроасоціацію і лібералізований візовий режим, тобто Україна, Молдова і Грузія. А є країни, які просто скоріше спостерігають і не готові далі рухатись в такому напрямку. Власне кажучи, якщо говорити про результати, ну, на мою думку, вони були достатньо прогнозовані. Тобто Європейський Союз зараз не готовий приймати нових членів, і про це представники Європейського Союзу різного рівня говорили і в Києві, і говорять про це в Брюсселі. Інша справа, що є деякі нас політики, які люблять, знаєте, гратися от в цей такий як сказати, єврoriторику. Да? Тобто вони розуміють, що наші громадяни хочуть чути, що от ми ось-ось, і ми там будемо скоро в Європейському Союзі. Але від того, що ми говоримо халва, тобто слаще в роті у нас не стає. Не солодше, так, абсолютно. Тому результати саміту нам про це показали. Тобто Європейський Союз, в принципі, констатував, що у нас є європейські прагнення, але він жодним чином не підтвердив, що є якісь з боку Європейського Союзу готовність приймати ці прагнення найближчим часом. Тобто Європейський Союз підкреслив, що як мінімум а ми знаємо, це заяв навіть того ж Юнкера, що як мінімум до 2025 року нових членів з боку країн Східного партнерства в Європейському Союзі не очікують. Власне кажучи, це для нашої країни говорить про те, що нам слід міркувати про стратегію розвитку, яка б не опиралася на те, що ми завтра будемо в Європейському Союзі. Тобто слід думати, як будувати розвивати внутрішню політику, як робити країну зручнішу для громадян, без того, що ми завтра опинимось в Європейському Союзі. І плюс, якщо ми подивимось на цю ситуацію з цією остаточною декларацією, там знов-таки нам аукнулось деякі, скажімо так, зловживання нашими політиками всередині, наприклад, тим же законом про мову. Да? Тому що ми знаємо, що в кінцеву декларацію було включено по наполяганню Угорщини оцей пункт пов'язаний з тим, що Україна має все ж таки змінити закон про освіту і статтю 7. Тобто, власне кажучи, це підтверджує, власне кажучи, критику цієї статті і з боку наших частини західних партнерів і з боку наших внутрішніх політиків. Тобто не секрет, що у нас цей закон про мову, він же ще до його закон про освіту зі статтею про мову, він вже критикувався і до цього. Згадаєте, в парламенті, наприклад, представники різних політичних сил, в тому числі опозиційного блоку, критикували цей закон ще до прийняття його. Але зрештою він був прийнятий, а тепер нам постійно на різних самітах відгукуються і в ПАРЕ, і тепер ми бачимо на східному партнерстві. Ще одне питання, яке хочу вам поставити, отримати від вас коментар, це електоральні настрої. Тому що так само були оприлюднені минулого тижня результати загальнонаціонального соціологічного дослідження 4 компаній. І, знаєте, збурило мережу одна персона, це Святослав Вакарчук, тому що на першому місці опинився чинний президент Петро Порошенко. 16%, трохи більше як 16% респондентів за нього проголосували б, якби вибори відбулися найближчим часом. Юлія Тимошенко отримала майже 14,5%. Ну, а от те, що найбурхливіше, напевно, реакція викликала, це Святослав Вакарчук. Трохи більше як 12%. Пане Олексію, ну, тоді одразу питання до вас, чим пов'язаний цей результат такий? Я думаю, що насправді це скоріше не такий своєрідний експеримент. Наскільки ми будемо з вами готові прийняти такого кандидата? Тобто я думаю, що взагалі включення слова Вакарчука – це поки що така спроба змоделювати. Ми з одного боку з вами це сприймемо як жарт, але з іншого боку це нас деякою мірою призвичаює до того, що той же Вакарчук, можливо, або Зеленський, або там ще якісь є варіанти, можливо, вони з'являться в такому списку і вони справді можуть брати участь в виборах. Власне кажучи, чому? Навіщо це потрібно? Насправді, наскільки я розумію, на Банковій зараз розглядається такий сценарій, що потрібно якимось чином підвищувати явку, в тому числі на президентських виборах. А ми розуміємо, що поява таких відомих персон з-поза політичної сфери, хоча Вакарчук був невеличкий політичний досвід, але він швидко залишив. Тобто вона буде сприяти тому, що ті групи, які зазвичай мало ходять на вибори, наприклад, молодь, або ті, хто слухає Нельзи, вони з високою долею ймовірності
можуть прийти на вибори. Тобто це може збільшити явку виборців, а по-друге, це може ще збільшити інтерес до самого перебігу виборів. Тобто, тому, відповідно, я думаю, що поява фігури Вакарчука там тут не є випадковою. Тобто це є певний розрахунок на те, щоб ми поступово з вами призвичаювалися до цієї ситуації. Знаєте, тут ще теж цікавий нюанс, що з боку самого Вакарчука ми не почули заяв ні за, ні проти. Ну, Океанельзе пішов у творчу відпустку, можливо, зараз не до того Вакарчуку. Але з іншого боку, я думаю, що якби Вакарчук справді був дуже проти, то ми почули б його Звичайно. офіційну заяву, що я проти, тобто він би міг про це написати, але він не написав про це. Тобто це показник того, що він теж, його команда вивчає ситуацію з цим рейтингом, вивчає, як громадськість сприйняла цей рейтинг для того, щоб планувати майбутні дії. Тобто я не виключаю, що Вакарчук справді може висунути свою кандидатуру на посаду президента. А якщо висунути, до прикладу, кандидатуру, пан Святослав, то як це можуть скористатися, до прикладу, ті політики, які так само є у цьому рейтингу? Порошенко, Тимошенко, потім є там Юрій Бойко, Анатолій Гриценко, це Рабінович, Ляшко, решта. Так. Це взагалі ключове питання, тому що ми бачили ще влітку, такий витік був соціологічних даних, що президент програє, якщо виходить в другий тур, програє Юлії Тимошенко в другому турі, програє Юрію Бойку в другому турі. Але з високою ймовірністю президент виграє, наприклад, у Олега Ляшко, якщо він потрапляє в другий тур. Я так розумію, що зараз Банкова розглядає сценарій, що якщо, наприклад, у другий тур потрапляє відома людина, не політик, ну типу Святослава Вакарчука, і потрапляє президент, то з високою ймовірністю є варіант того, що виграє президент. Тобто цей варіант розробляється. Тобто розробляється цей варіант, що значить частина людей подумає, ну він же не політик. Ну я добре, от другий тур він прийшов, але ми ж не можемо за нього прямо от зараз проголосувати. Тобто розробляється такий варіант, щоб за допомогою такого, знаєте, корисного спаринг-партнеру допомогти президентові отримати другий термін, діючому президенту. Тому, власне кажучи, з'являються такі фігури, як Вакарчук. Я думаю, що ще будуть інші фігури теж пророблятися, яких можна буде порівнювати з президентом. Плюс не забувайте, що Вакарчук, знову таки, у кого він буде в першу чергу відбирати виборця. Він буде відбирати виборця у першу чергу опозиційних політиків. Тобто навряд чи До прикладу, Тимошенко, яка на другому я про це місці, кажу, абсолютно вірно. Да? Тобто він буде розколювати електорат саме опозиційних політиків, не президентський електорат в переважній більшості. У нас добігає наш ефірний час до свого завершення, але я ще встигну у вас запитати. 4 пленарні тижні, я вчора порахувала, сіре, залишилося у народних депутатів до кінця нового року. Андрій Парубій говорив напередодні про те, що, здається, 7 грудня буде питання бюджету в сесійній залі. У нас є голосування за виборче законодавство у другому читанні. Ми ще не побачили законопроекту про антикорупційний суд. Купа роботи на 4 пленарні тижні. Як гадаєте, які найімовірніше голосування відбудуться упродовж ще тих днів парламентських, які залишилися у депутатів роботи? Дивіться, я не виключаю, що буде спроба внести якісь законодавчі ініціативи, які можуть деяку міру, ну скажімо так, розколювати або впливати на громадську думку. Наприклад, ми чули ініціативу про те, що є спроба, наприклад, переназвати Українську православну церкву. Я не виключаю, що депутати можуть внести це, тому що у нас було до цього голосування, пам'ятаєте, за новий вихідний на католицьке Різдво. Я не виключаю, що буде спроба змінити назву Українську православну церкву на якусь іншу, тому що є такі ініціативи в діючому парламенті. Це перший нюанс. Другий нюанс, ми вже чули, є знов таки до цього часу, до кінця зрозуміла доля оцього другого законопроекту щодо реінтеграції. Щодо так званого реінтеграції, але ми чули дуже багато критики з боку західних партнерів щодо цього законопроекту, але я не виключаю, що буде спроба його включити і розглянути. Я думаю, що це може теж викликати таке певне політичне збурення, тому що очевидно, що, мені здається, навіть самому блоку Петра Порошенка не всі готові за нього проголосувати, тим паче в тих формулюваннях, які там є. Тим паче, якщо буде подальшому зрозуміло питання, що до кінця року, наприклад, в цій Верховній Раді потрібно буде проголосувати про заклик щодо запрошення миротворців на Донбас. А така ймовірність, до речі, теж є, що, можливо, саме до кінця цього року ці речі потрібно буде зробити. Що ще? Ми вже чули окремі ініціативи, пов'язані з тим, з боку президентської фракції, щодо внесення законопроекту щодо визнання, посилення відповідальності за невизнання Голодомору. Я теж не виключаю, що цей законопроект може бути внесений, але в переважній більшості оці законопроекти – це такий, знаєте, своєрідний шум інформаційний. Тому що ключове питання для депутатів – це справді буде питання бюджету. І ми розуміємо, що за це питання буде ключова боротьба відбуватися. Тобто решта законопроєктів – це скоріше, незважаючи на те, що вони мають певну високою мірою суспільну вагу, але для більшості депутатів ключове зараз питання – це
це бюджет. І насправді свої лобійські інтереси, просування в діючий бюджет, в друге читання і, власне кажучи, в кінцевий варіант. Пане Олексію, я дуже дякую вам за цю розмову. Дякую, що Дякую завітали до також. нашого ефіру. Олексій Якубін, політолог, кандидат політичних наук, був гостем цієї ефірної години. За 5 хвилин прямий ефір телеканалу АТR продовжить «Земан». Не перемикайтеся і дочекайтеся.